Розбили скло та кинули вибуховий пристрій. Я бачив лише вибите одне вікно. Вибух стався у сумському супермаркеті. Ускладнення погодних умов. Вийде очередний активний циклон з південного заходу, який принесе вночі та вдень сильний сніг, місцями дуже сильний. Завтра на Сумщині прогнозують прихід циклону. Кращий муляр Сумщини. Так що хороша кладка залежить від м'ялих рук обучення чоловіка. Чоловік знає, як його жити. Головне, щоб знав. І той, який цемент. Хто змагався за звання? Мої вітання, новинні підсумки середи очима журналістів нашого телеканалу. Вибух у Сумах. Це сталося сьогодні у супермаркеті «Сам Маркет» на вулиці Героїв Крут, 60/4. Тут в магазині «Сам Маркет» близько 4 години ранку сьогодні розбили скло та кинули вибуховий пристрій. Як дізналися про вибух? Ну, мені позвонив начальник охорони магазину. І сообщив, що произошел взрыв. Втрати якісь є, збитки? Ну, звісно, після взриву є пошкодження майна. Приблизно наскільки оцінюєте збитки? Ну, зараз не можемо сказати, наскільки. Проте усередину нас не пустили. Я приїхав, поліція вже була. Тобто я бачив лише вибите одне вікно, з машини пройшов сюди і все. Тобто, а що тут сталося, ну реально я ще не в курсі. Сподіваюся, дізнаюсь з новин. Коли потрапили всередину з представниками магазину, в приміщенні виявили слід від вибуху. Зразу зазначу, що ніхто не постраждав, пожежі не було. По даному факту вже розпочате кримінальне провадження за двома статтями. Це стаття 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Стаття 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами, вибуховими речовинами. За інформацією Сумської місцевої прокуратури, чоловіків було двоє. На даний час триває відпрацювання даного кримінального правопорушення. У зв'язку з цим проводяться слідчі та оперативні заходи. Попередню інформацію можу повідомити, що є обставини, які стверджують на те, що порушників було двоє. Маргарита Сахно, Сергій Мілецький, на часі новини. Депутатська транспортна комісія з питань комунального підприємства «Електроавтотранс» відбудеться в понеділок. Попередні два рази, 12 і 27 лютого, комісія не збиралась через відсутність кворуму. Останнього разу прийшли троє депутатів із семи. Ті ж, хто був відсутній, прокоментували це так. Це перша комісія в цьому році. І фактично там дуже багато там і план роботи комісії, і відповідні звіти за 2017 рік. Там дуже багато питань, які треба розглянути, щоб можна було далі весь рік працювати. Була комісія, поставили на 11 часов «Електротранс», і на час поставили комісію по освіті, здравоохраненню. І був у мене пріоритет, мені треба було ізначально підготуватися до своєї профільної комісії, що це більш важливо на даний момент. Вчора повинна була бути, але вчора був форум по медицинській реформі і спільне засідання планово-бюджетної комісії і комісії по освіті і охороні здоров'я. Фізично ми не змогли, але нічого страшного, перенесли комісію на понеділок і будемо в понеділок на комісії. На момент складення початку роботи цієї комісії впевнений в тому, що це було доцільно. На підприємстві були великі складнощі, людям затримувалась зарплата по декілька місяців. На сьогоднішній день, дякувати Богу і владі, робота підприємства більш-менш вирівнялась. І впевнений в тому, що комісія як такова себе вичерпала. На відміну від деяких інших колег, я відвідав чи не найбільше засідань цієї комісії, а останнім разом просто я не зміг з об'єктивних причин. В силу деяких обставин дійсно не була присутня, оскільки комісія відбувається переважно на самому КП, і це займає переважно багато часу, тому не завжди вдається бути присутньою. Комісія нам прислала офіційний лист, що вона відбудеться 12 лютого. Ми оперативно підготовили всі, які вони задавали питання, які були виділені на порядок денний, питання були всі оброблені.
надіслані відповідний термін в електронному варіанті їм. Але чомусь комісія не відбулася, по їхнім словам, це не созданий, зібрався кворум. І двічі вже переносилось. Ми з офіційних джерел дізналися, що 5 березня буде у нас опять комісія. Нам невідомо, чи порядок денний залишився тим самим. У порядку денному, що був затверджений, мали розглядатися 8 питань. Серед них – звіт діяльності підприємства за 2017 рік, внесення змін до міського бюджету на 2018, умови надання кредиту на тролейбуси та технічні умови цих тролейбусів, тендерна документація та посадові обов'язки спеціаліста по зв'язкам з громадськістю. 2 аварії і 3 автомобіля занесені снігом, а також 8 знеструмлених сіл. Такі наслідки вчорашнього і сьогоднішнього ускладнення погодних умов на Сумщині. Детальніше про вплив негоди і про прогноз на наступні дні – далі. Минулої доби о 23:40 до служби порятунку 101 надійшла інформація, що в Білопільському районі на автошляху поблизу села Ганів-Каворівська через сніговий замет зупинив свій рух легковий автомобіль, в якому перебувало троє людей. З селища міського типу Лянівка прибули бійці місцевого пожежного поста. Фахівці відбуксували автомобіль на безпечну ділянку місцевості, після чого легковик продовжив свій рух. Також подібні випадки були ще зафіксовані в селі Москаленки Білопільського району. Тут в сніговому заметі опинився легковик, а в місті Тростянець по вулиці Пушкіна в сніговому заметі опинилася карета швидкої. Близько 12 години трапилися 2 дорожньо-транспортні пригоди. Одна з яких була на вулиці Горького, а інша на вулиці Засумській. На вулиці Горького жінка, керуючи автомобілем ззаду, не впоралась з керуванням та допустила наїзд на металевий стовпчик магазину, поблизу магазину. Унаслідок ДТП автомобіль зазнав механічних пошкоджень на жінку за порушення правил дорожнього руху, яке призвело до вчинення ДТП. Було складено адміністративний протокол за статтею 124, тобто вчинення ДТП. Другий випадок був на вулиці Засумській. Там водій ВАЗа не впевнився в безпеці та допустив зіткнення з автомобілем Рено, який здійснював розворот. Унаслідок автопригоди 2 транспортних засоби отримали механічні пошкодження, ніхто не постраждав. За порушення правил дорожнього руху на водія ВАЗ було складено адміністративний протокол за статтею 124, тобто порушення правил дорожнього руху, які призвели до вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Жодних ускладнень на автодорогах державного значення в нашій області не було. Ні обмежень, ні скупчень транспорту своєчасно розпочали роботи з очищення снігу і посипання, де потрібно, піщано-солевою сумішю. Випало до 20 сантиметрів місцями снігу. Видимість місцями була ускладнена за рахунок посилення вітру, тому не зовсім комфортно було їхати, проте ні обмежень руху, ні ускладнень руху на території області не було. Ночі виставили вся соцтехніка, яка є, була випущена для чистки міста. Це около 70 єдиниць техніки. Город, я вважаю, що на сьогоднішній день, він почищений, більш-менш проїжджаємий. Плануємо виставити опять ту саму техніку, чистити тротуари і проїжджу частину для того, щоб убрати її до асфальтобетону. За счет того, що сипали соляним растворами і ранотілом, навіть зараз по обочинах, я смотрю, починає підставати. Ми заготовили і горюче-смазочних матеріалів, десь около 50 тонн солярки, там і тонн 20 бензина. Завдяки вчасно проведеним заходам по розчищенню доріг від снігу, як на території електроавтотрансу, так і міста в цілому, погіршення погодних умов суттєво не вплинуло ані на випуск, ані на графіки руху рухомих складів. Станом на 28 лютого середньодобовий випуск становить 43 тролейбуси та 23 автобуси. Такі показники є типовими майже для кожного дня. Сьогодні вночі у нас по області пройшли опади в вигляді снігу, місцями сильні. От завтра ми знову очікуємо ускладнення погодних умов. Вийде очередний активний циклон з південного заходу, який принесе
вночі та вдень сильний сніг, місцями дуже сильний, сильну хуртовину, снігові замети, на дорогах ожеледицю. Також буде посилення вітру до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме десь 8-13 морозу, вдень підвищиться до 4-9 градусів. До всього впродовж завтрашнього дня очікують підвищення снігового покриву на 20 сантиметрів. За словами синоптика, 3 березня на території України очікують на ще один циклон, який принесе снігові опади. Морозна температура в Україні та на Сумщині, зокрема, утримується орієнтовно до 8-9 березня. І лише після 9 березня можна очікувати, що температурні стовпчики піднімуться вище нуля. Анна Книжта, Сергій Мілецький, на часі новини. Як повідомили в компанії «Сумиобленерго», на сьогоднішній ранок через негоду по області було тимчасово аварійно знеструмлені 3 лінії у Білопільському та Сумському районах. Це 8 населених пунктів і один із них частково. До 17-ї години електропостачання відновили. У 6-й вантажівка при розвороті пошкодила трубу опалення. Сталося сьогодні близько 13-ї. На кілька годин два будинки номер 49 та 57 по вулиці Садовий бульвар залишилися без опалення. Покажіть, щоб нічого не трогав. Водій на сідловому тягачу ЗИЛ-130, виконуючи розворот, не переконався, що це буде безпечно, та зачепив теплотрубу Шостинської ТЕЦ, внаслідок чого її пошкодив. Водій буде нести відповідальність адміністративну за статтею 124. Бригада наших цих працівників дуже швидко впоралась. Да, вже все справжно, вже дом з потоплінням, зараз житло знімається, в своїх домах там обход зробили. Судять керівника благодійного фонду соцзахисту інвалідів у Сумській області «Соцінвест» Володимира Лазарєва. Прокуратура обвинувачує його у зловживанні службовим становищем, відчуженням транспортних засобів, що отримував благодійний фонд для власних цілей. Йдеться про понад сотню машин, які він не реєстрував у центрі МВС. Лазарєв, як керівник юридичної особи, реєстрував та обліковував за благодійним фондом лише частину отриманих безплатних транспортних засобів. Щодо інших транспортних засобів, він, маючи на меті приховувати їх від державного обліку шляхом нездійснення реєстрації та подальшого безоплатної передачі відчуження третім особам без сплати мита, без платежів одноособово, без звернення відповідних державних органів повноважених реєстрацію, реєстрацію з обліку транспортних прийняв рішення реалізувати їх як запчастини. Підзахисний свою вину не визнає, вважає обвинуваченим надуманим, тому пропоную інший порядок розгляду. Спочатку допитати всіх свідків, вивчити письмові докази, заслухати представника цивільного позивача з доведеністю ним підтвердження позову і сообґрунтованістю позовних вимог, а потім перейти до допиту мого підзахисту. За інформацією прокуратури, збитки, завдані діями керівника фонду за несплату мита – понад 1 мільйон гривень. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Конкурс фахової майстерності за професією муляр відбувся сьогодні у Сумах. За звання найкращого змагалися учні професійно-технічних навчальних закладів області. Конкурсантів приймало Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну. Виконати цегляну кладку – саме це завдання використовують для оцінки рівня професійної підготовки майбутніх мулярів. Качество і красота кладки залежить від того, від личного бажання людини до цієї роботи. Ну, якщо я заінтересований до цієї роботи, то как бы, у мене виходить, я практикуюсь, і це залежить від часу. Якщо я часто вчусь, прихожу сюди, ложу кладку, це мені подобається, то воно все з часом приходить і получается. Щоб була хороша кладка, треба дуже хороший раствор, получається, замішувати. Бо некоторі роблять такий раствор, получається, що він сипеться. І за то кладка й не держиться. Треба на рівні його поставити, щоб вона була рівна. Так що хороша кладка залежить від м'ялих рук навчання чоловіка. Як чоловік знає, як його жити. Головне, щоб знав. І то, який цемент. В обласному конкурсі фахової майстерності за спеціальністю муляр взяли участь 7 найкращих учнів із Сум, Ромнів, Кролевецького, Липоводолинського та Краснобільського районів. На змагання запросили майбутніх роботодавців, представників сумських будівельних фірм.
Как работодатель я хотел бы увидеть навыки молодых людей, которые в дальнейшем будут работать на наших объектах. Есть разные молодые люди. Главное, что они стремятся, они готовы работать, они готовы соревноваться. Уровень знаний их это соответствует колледжу, даже высшим учебным заведениям. Задачи, которые они решали, это сложные, ну, для их уровня сложные задачи. И они справились довольно достойно. Профессия востребована, и лучшие из лучших, конечно, действительно будут туда устроены, и мы готовы их брать на производство. Майстри виробничого навчання звертають на ті недоліки, які на сьогодні ми десь допускаємо, але роботодавець нам сьогодні вказує на наші недоліки, і ми пристосовуємося до їх вимог, до потреб ринку праці. Після двох днів випробувань найкращим був визнаний учень Сумського училища будівництва і дизайну Роман Шилін. Він представлятиме Сумщину на всеукраїнському конкурсі. Галузь будівництва, вона розвивається. В ній дуже багато з'явилося нових технологій. І зрозуміло, що кожен із нас, кожен пересічний громадянин хоче проживати у зручному, комфортабельному будинку. І саме таких фахівців сьогодні намагається і готує професійно-технічна освіта. Олена Рашевська, Сергій Сурков. На часі новини. І до новин спорту. Збірна України не зіграє у Сумах. Матч жіночої збірної команди України перенесли у Київський палац спорту. Минулого року домашньою ареною для обох збірних став паркет Сумського манежу. На своєму майданчику 23 березня дівчата прийматимуть збірну Швейцарії. Причиною переносу гри стали технічні моменти. Зв'язане це, в першу чергу, з табло, которое мы вовремя не смогли предоставить. Спасибо Сумскому державному университету, хоть до конца этого месяца сказали, что табло будет. Но надо было немного раньше, ни городские, ни областные власти не содействовали в данном вопросе по поводу табло. Поэтому матч перенесли в Киев, и Международная федерация гандбола определилось так, что когда у нас будет табло уже, тогда будут матчи проводиться. Следующий матч в мае месяце сборная Украины должна принимать сборную Норвегии. Я надеюсь на то, что этот матч будет проходить в городе Сумы. У рамках відбору до Чемпіонату Європи 2018 року українкам залишилось зіграти два матчі вдома та два на виїзді. Другий домашній матч проти збірної Норвегії запланований на травень. Суми для нас получался для мужчин и женщин очень хорошим городом. И площадка была для нас очень приемлемой. Только технические причины, которые не позволяют нам регламент Европейской Федерации. Вот. Поэтому мы будем играть в Киеве, который, ну, соответствует стандартам европейским. Только из-за этого. А так мы всегда с большим удовольствием играли. І там нас дуже добре приймали болельщики. У жовтні 2016 року Сумський манеж вперше приймав міжнародну гру. Чоловіча збірна України з гандболу приймала ісландців. Далі жіноча збірна України навесні 2017-го також зіграла перший міжнародний матч у Сумському манежі. У Сумах українки перемогли збірну Хорватії з рахунком 26-22. На виїзді вони поступили з Норвегії 22-35. Нині підопічні Бориса Чижова посідають третю сходинку турнірної таблиці у групі 1. Перший навчально-тренувальний збір команди відбудеться 7 березня на Олімпійській базі у Конча-Заспі. Марина Максименко, Сергій Мілевський. На часі новини. ПФК Суми отримав Керманича. З 1 березня тренуватиме команду 56-річний Сергій Золотницький, вихованець Донецького Шахтаря. Захищав ворота Донецького клубу, СКА Київ, Колос Нікополь, Зоря Луганськ, Нива Вінниця, а також інших українських команд. Також грав за польську Віслоку та болгарський Етир. Як тренер має досвід роботи з макіївським Шахтарем, працював тренером воротарів в українських клубах, а також молдавському Зімбру. На цьому ставимо крапку. Всі наші матеріали ви зможете знайти на сайті tv.sumy.ua і сторінках у соціальних мережах. Я ж вам бажаю гарного вечора і добрих новин.